Історія про нелегку долю дівчинки-сироти Ені підкорила спочатку Голлівуд, а нині всю Україну. В Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської її показують уже більше 3 років. Тепер серед акторського складу нові обличчя. Молі, це ти плачеш? Молі, не плач, заспокойся, це був лише страшний сон. Молі, закрий рота, ти увесь час плач. Вона ще дитина. Це давня дуже історія, трошки призабута. І декілька фільмів зробили по цій книжці. Немає п'єси, яка створена. Тобто ідея настільки цікава, настільки сьогоднішня, що, на жаль, матеріалу такого нашого, ні українського, ми не знайшли. І ми вирішили, що треба адаптувати цю історію до театру. Людмила Скрипка переконує, театрали постійно перебувають в пошуку твору, який би зміг підкорити серце найвибагливішого глядача. Рада, що такий знайшли. Виставу Енні глядачам показали в Україні на декількох конкурсах, зокрема й на фестивалі «Коломийські представлення 2015». Там вона отримала високу оцінку від голови журі Ади Роговцевої. Вистава Енні в репертуарі театру вже понад 4 років, і не одне покоління діток змінилося, тому що головні дієві особи – це діти. З-поміж акторів, які виконали ролі у виставі, як професіонали, так і ті, хто підкорює сцену вперше. Серед них і юна Наталка. Дівчина розповідає, якою є Енні в житті. Вона добра, вона мріє, щоб у неї були батьки. Актриса каже, що риси головної героїні їй імпонують. Не подобається тільки те, що Енні неохайна. Бо я чистюля, а вона не чистюля. Наталка зізнається, хоче виступати на сцені в майбутньому, як і старша сестра. Мені подобається виступати на сцені. Мені не було тяжко, бо у мене пам'ять дуже добра. Олександра у свою чергу відзначає, що її героїня Долі постійно копіює всіх. Каже, увійти в роль було не так вже й важко. Про любов до сцени розповідає із захопленням. Тебе знімають, і тебе показують по телевізору, і так хорошо, ти дуже стаєш свідомою. Тобі аплодірують. І так, да. А от Аліса, котра вже відзначилася бойовим характером з-поміж своїх колежанок, розповідає про свою роль так. Вона плакса трішки. Вона цілу ніч плаче, і вона така, може бути, трішки бойова дівчинка. Дуже подобається грати Моллі. Це точно моє, бо я маленька дівчинка. Я така ж беззуба, як Моллі. О. І я не знаю, у мене така риса характеру, як у неї. Аліса вперше на сцені. Поки дівчинка бореться з хвилюванням, інша актриса Аврора намагається підбадьорити подруг і передати їм свій позитив. Я не хвилююсь, нема нічого страшного, треба лише вірити в себе і вірити, що все буде добре. Роль найрозумнішої дівчинки з-поміж недолених дітей, якими опікується міс Феніган, виконала у виставі Вероніка. Вона за Енні, вона вірить, що у Енні є батьки, і вона вірить, що у всіх є батьки. З-поміж юних актрис є ті, хто бере участь у виставі вже протягом 3 років поспіль. Я вже так настільки вжилася в цю роль, що я вже плакала за театр. Мені сниться ця вистава постійно. Мені один раз якраз проснилося, що я попала на якусь другу виставу. І грала наша вистава і пірмешку з другою. І мені так було страшно, коли я проснулася. Слава Богу, це не по-настоящому. Дівчатка запевняють, що за час репетицій здружилися. Дуже. Вони дуже добрі, вони щирі. Але трішки не подобається, коли вони жалуються на мене. Роль бізнесмена-благодійника містера Орбекса у виставі зіграв відомий актор театру Григорій Руденко-Краєвський. Каже, що співпраця із дітьми на сцені мотивує до відповідальності. Тому що дитину дуже важко обдурити. Вона сама по собі не вміє, як кажуть, актор – це професійний лжець. Тому передати ту справжні емоції, які в виставі, ту тему, ту біль актуально зараз на сьогодення, насправді дуже важко було. Його герой не зі слів знає про тяжку долю дітей, котрих лишили батьки. Містер Орбекс – успішний мультимільйонер. Однак його дитинство минуло в сирійському притулку. Багатій вирішує подарувати щастя дівчинці, котру спіткала тяжка доля. Григорій Руденко-Краєвський каже, що сам намагається допомагати дітям-сиротам. Риси героя, якого зіграв, йому імпонують. Бачучи їхні очі, я не знаю, будь-хто з нас, будь-який глядач, просто
просто серце розривається, дивлячись на це. Зараз дуже багато дітей без сім'ї. І ця тема актуальна, я рахую, що вона має звучати постійно. Ми маємо не забувати про дітей маленьких, які так само мріють мати справжню сім'ю. Чернівецький актор переконаний, що кожен глядач після перегляду вистави приділятиме більше уваги знедоленим дітям. Ні, стара Орбекс, ви були дуже добрі до мене. Але я хочу знайти своїх справжніх батьків. Генні, для цього мені потрібен твій медальйон, щоб я розшукав справжнього тату і маму. Ей, містер Орбекс обов'язково знайде твоїх батьків, навіть якщо йому доведеться звернутися до самого президента. Дякую, сер. Іванна Бородач, Максим Демко, Чернівецький промінь.